Звучить неймовірно, але він помічає проблеми раніше, ніж їх виявить баг-трекер. Більше того, він вміє усувати перешкоди ще до їхнього виникнення. Хоча що тут дивного? Адже він найкращий QA-інженір України. Чесно кажучи, я не знаю жодної людини, яка з дитинства мріяла стати QA-спеціалістом. Але мій шлях був цілеспрямований. Навчаючись в університеті, я почав цікавитися IT-сферою та читати спеціалізовані книжки, програми, літературу. От так і знайшов першу роботу в IT. На мені лежить велика відповідальність, мене драйвить масштабність і бачити всю систему в цілому та привносити свій вклад в створення якісного продукту. Його високі стандарти якості, здоровий перфекціонізм та ентузіазм передаються команді. За це його цінують всередині компанії та поважають замовники. Саме завдяки цим якостям Олександр став кращим QA-інженір України 2016 року. Єгу! Що, серйозно? Чи ні? Ukrainian IT Awards. Ти заслуговуєш на визнання.